Скасовані уроки. Через анонімне повідомлення про замінування всіх львівських шкіл у навчальних закладах провели термінову евакуацію учнів та працівників. По семирічну Нонну, яка навчається у 23-й школі, одразу прибігла бабця. Жінка мешкає неподалік навчального закладу. Я вдома була, я бабця, розумієте, то мені легше, а батькам попробую. Десь хтось і далі працює, не розумію, кому це потрібно, не дуже. Ну, не знаю, немає слів. Сидимо, вже перерва, продзвонив дзвінок на урок, а кажуть, вже і евакуація, всі вдягайтесь, звайтесь, беріть речі та йдіть додому. Але ти не злякалась? Ні. Молодші, да. Не злякався і син Надії, десятикласник Роман. Жінка розповідає, одразу після евакуації хлопець рушив додому. Дітей старших відпустили самостійно, а молодші чекали. От бачите, то вже тепер вже нікого немає. Тобто ваш син зараз вдома? Ні, вдома він відразу передзвонив, що день тут вже старший клас, то він вже давав собі раду сам. Загалом з цієї школи евакуювали майже 900 учнів та працівників. Директорка каже, діти швидко залишали класи. На партах залишились зошити, а під ними – змінне взуття. До приміщення ми потрапили, власне, після того, як все внормувалося. Ми діяли згідно інструкції, оскільки в нас є радіоповіщення. Протягом кількох хвилин всі діти були евакуйовані. Є запасні виходи позначені, є відповідна кількість вогнегасників. Діти не панікували, оскільки в нас неодноразово проводили роботи такі з дітьми. Діти вже ознайомлені, де і які виходи в нас працювали. Ну, зокрема, все злагоджено і всі швидко вийшли. Директорка сусідньої 91-ї школи Людмила Шеремета розповідає, повідомлення про замінування усіх навчальних закладів міста надійшло у вайбер-чат ще близько опівдня. Отже, я вибігаю з уроку і вже маючи досвід, тому що недавно наша школа одна була замінована, було повідомлено. Але минулого разу це було зроблено, так скажемо, професійно. За 5 хвилин буквально приїхала поліція, всі служби. Тільки що я написала, скажіть, будь ласка, в кого хоча були служби? Ніхто мені навіть не відповідає, значить, ні в кого не було ще служб. Не знаємо, до яких пір нам чекати. Нині правоохоронці встигли обстежити лише частину шкіл. Станом на 17-ту годину в приміщеннях шкіл або на прилеглій території жодних вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Перевірки надалі тривають. Правоохоронці вживають усіх заходів для встановлення особи-аноніма, який надав це повідомлення. Якщо воно виявиться неправдивим, йому загрожує позбавлення волі терміном до 6 років. Додамо, окрім Львова, повідомлення про замінування шкіл нині також надійшло в поліцію Черкас, а вчора аналогічний інцидент трапився в столиці. Юлія Малеєва, Тарас Повалений, «Правда. Тут. Львів».